Друзі, повертаємося до прямого етеру 24 каналу. Продовжуємо разом із вами говорити про найважливіші теми і новини сьогоднішнього дня. П'ятниці, 26 липня в Україні. У студії працюють Анастасія Зозуляк, Андрій Дрозда. Ну і далі про головне, про оновлення власне оперативної інформації стосовно шахедних атак по Україні поговоримо. Нагадаємо так, що цієї ночі відбувалася така шахедна атака по Україні. 22 шахеди росіяни запустили, і наші повітряні сили вдалося їм знищити 20, а от два таки долетіли до своїх місць призначення, і деякі уламки пошкодили об'єкти саме у Чернігівській області і Житомирській. Зокрема, це об'єкти енергетичної нашої критичної інфраструктури. Але, на жаль, знову ж таки, є і цивільна інфраструктура, яка постраждала. І от щойно з'явилося оновлення із Ніжина, де, нагадаю, через атаку російського шахеда було пошкоджено гуртожиток, просто цивільний гуртожиток. І от міський голова Ніжина Олександр Кодоло, це зараз ми бачимо В'ячеслава Чауса, так як і підтверджує те, що дійсно шахеди летіли по Ніжину і був влучання в об'єкти інфраструктури та житловий гуртожиток. Тоді писали лише про поранену одну цивільну особу. Але от вже зараз вранці з'явився коментар якраз від міського голови Ніжина Олександра Кодоло, який сказав, що, на жаль, через ось цю атаку вже 15 постраждалих після атаки шахедів по гуртожитку. Каже, що зараз займаємося ліквідацією наслідків цієї атаки. Сам будинок сильно постраждав. Тобто мова йде якраз про гуртожиток. Каже, що займаємося відселенням людей. У цьому гуртожитку проживали переважно люди пенсійного віку. Всього у ньому було 24 квартири. І от каже, що будемо забивати двері і вікна, тому що немає в ньому тепер вже ні газу, ні води, ні світла. І треба робити абсолютно повністю капітальний ремонт. Тобто, фактично, це є гуртожиток, цивільний просто об'єкт, де було 24 квартири, де проживали переважно люди пенсійного віку, знищено, тому що майже нічого від нього не залишилося. Ось потрібно робити капітальний ремонт, і от вже цим займаються зараз на місці. Ну, крім того, зараз відомо, що 15 людей постраждали, їх усіх відразу доставили до Ніжинської міської лікарні, і станом на ранок залишається досі у лікарні 4 людини, а усі інші пройшли медичний огляд і повернулися так назад. Тож бачимо, що дійсно доволі така була неспокійна ніч, ця навіть із цими двома шахедами, все одно вона була неспокійна на Чернігівщині і також на Житомирщині. І от цей от гуртожиток і два об'єкти, критичні об'єкти нашої енергетики постраждали. Укренерго каже, що зараз намагаються відновити енергію, так, електроенергію всюди, коли де це потрібно. Зараз тривають наслідки ліквідації всіх цих наслідків атаки. І от стосовно гуртожитка, то також рятувальники на місці працюють, займаються ліквідацією і намагаються зараз місцева влада відселити тих людей, які, власне, перебували ось цьому гуртожитку. Так, наслідки, звичайно, дійсно, влучання шахеда у Ніжині доволі такі, бачимо, складні і тривають вже рятувальні ліквідаційні роботи цих наслідків. Будемо сподіватися, що оновлень стосовно кількості постраждалих, характеру поранень людей не будуть вже змінюватися, і що це вже максимальне число, яке ми довідалися стосовно поранених. Ми чекаємо на також оновлення даних по ракетній атаці по аеродрому у Саках в анексованому Криму. Там прилітало потужно, є вже попередні неофіційні такі повідомлення про і загиблих російських окупантів там біля цієї авіабази і на її території про поранених, але офіційного звіту від повітряних сил ми поки що не дочекалися, тож чекаємо. Ну, тим часом поговоримо про іншу резонансну тему сьогоднішнього дня. Зрештою, вчора ми дізналися про те, що зрушилося вперед слідство, розслідування справи вбивства Ірини Фаріон, відомої української політичної діячки і мовознавиці. Нагадаю, що минулої п'ятниці, тиждень тому, 19 липня, у Львові відбувся замах на життя Ірини Фаріон у дворі її будинку. Стріляв невідомий молодий хлопець. Політикиня, зрештою, не вижила після того замаху. Померла у лікарні, оскільки поранення в голову було несумісне із життям. І відтоді тривали слідчі дії. Правоохоронці дуже активно намагалися знайти підозрюваного, поширили його фото безпосередньо із цього двору, із місця скоєння злочину.
Там видно, що молодий хлопець замаскував свою зовнішність, вдягнувши такий головний убір, панаму, окуляри. І в цьому одязі, доволі таки характерному, який приваблював увагу людей, до нього навіть підходили, питали, чи все в порядку, але ніхто до поліції не звернувся із сусідів, які мешкали в цьому будинку по вулиці Масарика, 3 у Львові. Отже, в такому образі цей молодий чоловік тижнями висиджував, спостерігаючи за щоденним розкладом, графіком і пересуваннями от Ірини Фаріон, на яку, зрештою, здійснив замах. Поліція також поширила і відеокадри із камер спостереження, де видно, як цим двором хлопець ходить, і, зрештою, його розглядали як основного підозрюваного. Однак майже тиждень не було жодних деталей стосовно того, хто міг цей злочин скоїти. Був лише його приблизний вік і вигляд цього підозрюваного. І ось учора поліція прозвітувала, повідомила про затримання підозрюваного у Дніпрі. Спочатку про це повідомив навіть президент України, оскільки справа у нас така резонансна, особливої ваги, що аж президенту віддали першість про неї повідомити людям про зрушення у слідстві, про затримання підозрюваного. Згодом уже міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив деталі. 18-річний затриманий мешканець Дніпра, який кілька місяців готувався до злочину у Львові. Поліція каже, що щонайменше 3 квартири у Львові він орендував впродовж тривалого часу і 2 місяці готувався до злочину, спостерігаючи, власне, вже за щоденним розкладом, графіком Ірини Фаріон, на яку, зрештою, напав, здійснив цей замах. Преса, медіа, різноманітні редакції, розслідувальні учора на випередки почали публікувати і деталі якраз даних, особистих даних підозрюваного, публікували його фото без блюру, публікували його ім'я, зрештою це ім'я вже всі вчора почули, тому не думаю, що зараз ми щось заборонене озвучимо. Кажуть, що звати хлопця В'ячеслав Зінченко, він навчався в одній з шкіл, 62-й школі Дніпра, також навчався футболу, займався футболом в дитячо-юнацькій спортивній школі в місті Дніпро. Доволі серйозно займався, його навіть переглядали декілька футбольних клубів. Тобто такі от захоплення у хлопця були. Футбол, звичайні підліткові якісь такі захоплення та інтереси. Однак також з'ясували журналісти або правоохоронці, які цю інформацію неофіційно журналістам надали, що В'ячеслав Зінченко також був підписаний в телеграмі на різноманітні ультраправі радикальні екстремістські пабліки, телеграм-канали. І, зокрема, серед цих пабліків був і канал російського неонацистського групування NSWP, National Socialism White Power. Це група російських терористів-екстремістів ультраправого спрямування, расистського спрямування, неонацистського, яка була активна на початку 2000-х років, згодом цю групу розгромили, закрили, але через телеграм-канал от вона раптом почала активну діяльність у 2020 році. І учасників цього руху, цієї групи, затримували в Росії нещодавно, нібито у спробі підготовки і здійснення замаху на російського пропагандиста Владимира Соловйова, також Маргарити Симонян і Ксенії Собчак. Ось такі дивні, скажімо так, прояви активності цієї неонацистської російської групи були спостерігалися на території Росії. І тут раптом український хлопець, який проживає в Дніпрі, зацікавився активністю цієї групи, коментував про неї у телеграмі, був підписаний на телеграм-канал цієї групи і от здійснив вбивство української політичної діячки. Нагадаю, що напередодні саме представники цієї групи екстремістської російської заявили, що вони відповідальні, їхній автономний учасник, член їхнього руху, відповідальний за замах на Фаріон, і вони беруть на себе відповідальність, і саме вони це і здійснили злочин. Що теж викликало багато припущень, гіпотез. Когось припущення підтвердили, що ось він російський слід у цьому злочині, так, мовляв, як і багато хто від початку припускав і підозрював. Однак виконавцем злочину виявився мешканець Дніпра, доволі юний хлопець. Більше того, його батько воює у складі Збройних сил України, і вже Радіо Свобода взяло коментар у Федора Зінченка, батька підозрюваного, який телефоном повідомив, що він кілька років сином лише телефоном і спілкувався дистанційно, оскільки
служить у Збройних силах України і обороняє Україну від російської навали. Цей аспект теж додає окремих, скажімо так, емоційних аспектів, барв усій цій справі. Звичайно, і лунає критика, для чого було озвучувати там особисті дані хлопця, якщо він, мовляв, поки що лише підозрюваний. Однак сьогодні у Львові відбудеться брифінг керівництва Національної поліції, яка на цьому брифінгу керівництво озвучить уже додаткові якісь нюанси, деталі, інформацію стосовно цієї резонансної справи. Поліція наразі наголошує, що затриманий у Дніпрі підозрюваний є лише виконавцем злочину, і вони розробляють версію, вивчають версію, розслідують версію про те, хто ж може бути замовником і хто фактично підштовхнув хлопця чи замовив йому це вбивство, цей напад. От насправді так зараз виглядає, якщо коротко, ситуація навколо вбивства Ірини Фаріон. Справді дуже багато навколо цього дебатів, емоцій, навіть теорії змов, які витають. І тут, власне, хотілося б, Настю, в тебе запитати, ти як ставишся до того, що вчора наші колеги-медійники фактично опублікували і особисті дані цього підозрюваного. В принципі, ну, ми знаємо, що така практика є і за кордоном. Зрештою, в багатьох резонансних таких випадках публікують дані підозрюваного після того, як його затримали. Так, насправді це абсолютно нормальна практика, тому що хлопець, якого затримали, йому вже є 18 років, і відповідно через це його там особливо його обличчя блюрити чи таке інше не потрібно. Це роблять офіційні наші органи влади, тому що вони роблять це до всіх підозрюваних, тому що у нас діє презумпція невинуватості, і поки людину не засудили, не довели цей злочин, вона вважається підозрюваною, а не винною. Але тим не менш у ЗМІ завжди публікують дані нападників або тих, кого підозрюють, або можливих тих, хто можливо вчинив це вбивство. І абсолютно так само сталося із 18-річним хлопцем. Нагадую, що його шукали, він був у розшуку, і його фотографії з'являлися відразу після вбивства. Тож фактично це було зображення, яке було усюди. І от вчора воно просто з'явилося ще раз. Ну і також сьогодні ж, очевидно, буде суд, будуть обирати запобіжний захід. Думаю, що, напевно, це буде утримання під вартою без права внесення застави. І знову ж таки буде маса фотографій із зали суду, де буде сидіти цей хлопець, де він буде з нього, можливо, навіть якісь брати коментарі, але принаймні знімати його точно також будуть. Тож всі ці фотографії, вони будуть абсолютно в публічному доступі і насправді навіть, можливо, будуть трансляції із зали суду, тож нічого тут не таємниці, тут, якби, скажімо так, немає. Ну і також важливо зазначити, що дійсно були різні коментарі від рідних цього хлопця стосовно того, що трапилося, і наскільки вони не очікували, що це взагалі може бути він. Коментували і сусіди про те, як ті ще друзі дитинства. Так, там абсолютно і так далі. Дуже різні люди, але наразі це лише є коментарі, і зрозуміло, що всі ці люди повторили, що вони також у шоці і не очікували взагалі почути таку інформацію про людину, яку вони нібито знають. Ну і також ще додам стосовно батька. Дійсно, його батько військовослужбовець, і на фронті він перебуває фактично від початку повномасштабного вторгнення. І от вчора він коментував, що особисто сина давно не бачив, але постійно спілкувався з ним по телефону, і каже, що, на його думку, мотивів для вбивства Фаріон у сина не було, і навіть нібито він готувався вступати до Збройних сил України, тому що проходив курси БПЛ. Але зрозуміло, що це батько, він не може говорити інакше, він наразі перебуває у війську, далеко від свого сина. І вже сьогодні детальніше про те, як це відбулося, як чому підозрюють саме цього хлопця, тому що вчора Ігор Клименко казав, що це аргументована підозра. Уже почуємо на брифінгу, який сьогодні якраз відбудеться буквально за півгодини, за годину, і вже буде мати нові деталі стосовно можливого так розслідування і стосовно цього підозрюваного. Справді, дуже важливо не називати цього хлопця ще винним, тому що все ж таки діє презумпція невинуватості, і варто вживати слово «підозрюваний». Але те, що стосується фотографії, то ви самі, наші глядачі, знаєте, що його розшукували, він був у розшуку в Україні, цей хлопець, і вони з'являлися ці фотографії впродовж всього цього часу, упродовж тижня у різних телеграм-каналах, і от поліція закликала також надсилати інформацію, якщо ви побачите цю людину. Я просто додам коротко, що в нашому тотальному інформаційному просторі і світі зараз фактично таку інформацію вберегти від публікації не вдасться. Тобто вона дуже швидко, ця інформація вилізла, причому в різних ресурсах, на різних
медіа, скажімо так, платформах. Тому, як не сьогодні, то як не вчора, то сьогодні ця інформація була би опублікована в кожному разі. Цю тему непросту, власне, замаху і вбивства Ірини Фаріон і різноманітних версій навколо неї, а також інші теми такі сьогоднішнього дня і міжнародну тематику обговорюємо далі у нашому етері із гостем. Володимир Фесенко до нас приєднується, український політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА. Пане Володимире, вітаємо вас, доброго ранку, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Вже є у нас зрушення у розслідуванні справи із вбивства, справи вбивства Ірини Фаріон. Версія про те, що до цього злочину могли бути причетні росіяни, поки що існує, вона не заперечена, скажімо так, її ніхто не заперечив, і правоохоронці її розглядають. Особливо зважаючи на те, що матеріали, скажімо так, і відео, які зі з моменту вбивства публікували учора, напередодні і позавчора екстремістські російські групи. Ваші міркування стосовно цього, знову ж таки, яка зараз із версії видається найбільш вірогідною і наскільки несподіваним було затримання настільки юного виконавця, ну поки що підозрюваного виконання цього злочину, будьмо коректними у цьому питанні. Ну, щодо підозрюваного, от дійсно, тут багато хто дивується, молодий хлопець, нібито, ну там, футболіст, політично незаангажований, рідні, друзі, знайомі відгукуються про нього так позитивно. Я просто раджу, от подивіться і порівняйте. Дуже схожа ситуація з підозрюваним в замаху на Дональда Трампа. Ну, трохи старший, да, але молодий хлопець, непомітний, нічого дивного навколо нього не було, нібито теж, ну, він там, правда, певна політична заангажованість була, але він був зареєстрований республіканець, в той же час там і були і інші симпатії, але, ну, от нібито не було якихось провів і передумов явних для того, що він зробив. От і тут схожа історія. Це викликає подив, але треба розбиратися, хай слідство встановлює, що там і як. Що викликає підозри? Те, що в російських пабліках, от ви про це вже згадали, причому в таких правих екстремістських з'явилася інформація, що цей хлопець, ну і взагалі виконавці, там вже з'явилися відео, виконання з посиланням на якусь дивну організацію. Націонал-соціалістська, російська організація. От саме це викликає велику підозру. Тому що це штампи, і ці штампи, вони відповідають повністю російській пропаганді. Тому або тут дійсно є така спецоперація росіян, де вони могли знайти виконавця. Там, причому, знаєте, це ж можна зробити втемно. Переконати, там, як це, от, ну, от, треба розбиратися з мотивами. Якщо цей хлопець почне давати покази, да, от, які мотиви би, чому він вирішив це зробити, якщо він визнає, що саме він це зробив, які мотиви. Чому він дійшов висновку от, про те, що так треба зробити, піти на такі жахливі дії. З цим треба розібратися. Якщо був вплив зовні, тут треба розбиратися, як це було. Це важливо на майбутнє, тому що ми бачимо зараз, як діють російські спецслужби в Європі, взагалі на Заході. Вони винаймають, шукають людей для різних диверсійних актів в Європі. До речі, от остання інформація, знайшли людину з Івано-Франківська, який там був навіть організатором створення мережі. Тому росіяни не обов'язково там можуть засилати свою агентуру, зараз це важко зробити там, на територію України, щоб робити от такі злочини або на Заході. Вони винаймають або мігрантів, або от людей з України, з Білорусі, ну, обов'язково росіян, у кого немає якихось, скажімо так, обмежень етичних, моральних, політичних, а їх цікавлять гроші. Да, і от за гроші готові зробити все, що завгодно. Або якісь напівкримінальні елементи, або людей з нестійкою психікою. От терористи з арабського світу, ісламські терористи, вони дуже часто отак от працюють індивідуально з молодими людьми, у яких є якісь проблеми, або
скажімо так, от нестійка психологічна структура, на них впливають. Тому треба дочекатися розслідування і далі будемо робити результатів розслідування, якоїсь додаткової інформації, далі будемо робити висновки. Але от якщо буде інформація про те, що там хай опосередковано, через якихось інших людей, але на цього хлопця впливали, от треба шукати канали. Яким чином, через кого можуть здійснюватись подібні дії російських спецслужб. А по факту, об'єктивно, це було вигідно саме Росії. Причому тут і намагання розсварити нас зсередини, зіткнути україномовних, російськомовних громадян України, щоб ми почали ворожнечу між собою, внутрішню війну, і тим самим послабили себе і дали можливість росіянам виграти цю війну. Потім нібито українськими руками прибирається така знакова постать, людина, яка асоціюється, і тут важливо, чому вибрали саме Ірину Фаріон, яка асоціюється з українським націоналізмом, з захистом української мови. Це теж важливо, да. Прибирають от таких, от, як вони вважають, нацистів. Вони ж борються з нацистами. Тут така от підступна і подвійна мета, яка може реалізовуватись от в подібних терористичних актах. І з точки зору ключового питання, відомого ще з часів римського права, кому вигідно, кої продаст, ну, це вигідно в першу чергу Росії. Да. І тому ця версія про російський слід, вона обов'язково присутня, її треба розслідувати. І навіть якщо виконавець з території України, але все рівно треба розібратися, чому, як це сталося, і чи дійсно не було впливу Росії в організації цього замаху. А те, що там була організація, ну, судячи попередніх даних, очевидно. Справді, дуже сподіваємося, що сьогодні поліція дасть відповіді, принаймні, на питання, чи дійсно є там російський слід, про який вже і осінтери, і усі комини лінь намагаються так провести оцей от російський слід в убивстві Ірини Фаріон, який, в принципі, здається доволі такий очевидний. Тож чекаємо брифінгу і сподіваємося вже на офіційну інформацію так стосовно цього жахливого вбивства. Ну, а тим часом, повертаючись до наших партнерів, до Сполучених Штатів, маємо вже інформацію, вже офіційно опубліковане відео про те, що Камала Гарріс офіційно заявила про участь у виборах президента США, і от вона опублікувала перше своє таке передвиборчий такий ролик. Дуже він емоційний, говорить він про свободу, у ньому йдеться про те, що Трамп і Джей Ді Венс хочуть створити США країну хаосу, страху і ненависті, а натомість Камала пропонує обирати свободу. І дуже акцентує саме на свободу, на свободі, на вільності і на демократії. І от це такий перший її опублікований ролик. І от що цікаво, також, що за останніми опитуваннями, наприклад, сьогодні вранці New York Times опублікували свіже опитування, і в ньому Камала Гарріс відстає від Дональда Трампа всього лише на 1%. Ну і загалом за останні дні от всі опитування, які опублікувала так західна авторитетна преса, каже про те, що така похибка можлива справді у межах 1-2% між Камалою і Дональдом Трампом. Ну, тим часом сьогодні в Трампа заявили, що він не збирається влаштовувати теледебати із Камалою, допоки вона не стане офіційно кандидаткою, і каже, що от наразі мова про це не йде. Як ви можете взагалі прокоментувати всю ту історію, яка зараз несеться у Сполучених Штатах із виборами стосовно Камали, які у неї шанси, і чи може бути так, що все ж таки, коли стане вже Камала офіційною кандидаткою, ці дебати таки відбудуться, але цього разу до Трампа все обернеться геть іншою стороною? Ну, щодо дебатів, я думаю, вони будуть точно. Просто нагадаю послідовність дій. Зараз сама Камала Гарріс заявила про те, що вона буде брати участь. Це такий формальний перший крок зробив Байден, коли він назвав, що от її треба висувати кандидатом в президенти від Демократичної партії замість нього. Це був перший крок. Потім відразу почалися, скажімо так, рухи на підтримку, заяви конгресменів, губернаторів від Демократичної партії США. Донори підтримали, за перший день зібрали більше 80 мільйонів доларів. Це був рекорд на користь Камали Гарріс. Це от теж було підтвердження. Зараз вона офіційно заявила, це вже від неї перший крок. Але я б сказав, поки що формально вона кандидат в кандидати. Рішення будуть ухвалюватись в два етапи. За
інформацію, яка зараз надходиться, спочатку керівництво Демократичної партії США ухвалить таке рішення. Воно запропонує кандидатуру для з'їзду Демократичної партії, який відбудеться всередині серпня. От рішення про кандидатуру, яку будуть висувати на цей з'їзд замість Джозефа Байдена, має бути до 7 серпня. І нібито зараз проводиться, деталі ще не знаю, але повідомляють, що проводять електронне опитування серед делегатів з'їзду про ставлення до цієї кандидатки і очікують формально, чи будуть інші кандидатури. Якщо не буде інших кандидатур, якщо буде беззаперечна підтримка кандидатури Камали Гарріс серед делегатів з'їзду, тоді вона буде висуватися вже офіційно, але її заявлять саме як, скоріше за все, одноосібного кандидата в президента США від Демократичної партії спочатку до 7 серпня. Це буде як висування. А затвердження кандидатури буде вже всередині серпня на з'їзді Демократичної партії США. А дебати плануються в вересні. У всякому разі, оці дебати, які узгоджувались, вони мали відбутися 10 вересня. І от тоді, да, я думаю, що, скоріше за все, вони відбудуться, ну, тому що це давня американська традиція. Перші дебати ще от з Байденом, які були, вони відбулися. І будуть ще не одні дебати. Я думаю, що ми побачимо як мінімум 2 тури дебатів. Ну, Трамп ще хоче йти на Fox News, це його такий майданчик, телеканал, який йому симпатизує, і республіканцям. Не знаю, чи погодяться на це в Демократичній партії, але я думаю, що, ну, як мінімум ще 2 тури дебатів будуть. Так що нас чекає дуже така цікава, напружена кампанія. От що дійсно можна відзначити, і ви правильно от показали цей ролик, фрагменти цього ролику, а був вже і перший передвиборний мітинг Камали Харріс, поки що такий неофіційний. І от всі відзначають, що попри такі стримані очікування, багато хто вважав, що вона не харизматична, трошки млява, що, мовляв, їй не вистачає харизми. От вона дуже динамічна, енергійна розпочала. І це хороша ознака кампанії і для неї, і для Демократичної партії. Якщо їй цей драйв вдасться зберегти, от цю динаміку, якщо вона буде дійсно грати на контрасті з Трампом, от як ми бачили зараз цинічний контраст, свобода проти емоції, конфлікту, хаосу, ненависті, тут от контраст обраний вдало, він якраз стосується позиції Демократичної партії, і головне, спрямований оцей посил на всіх, хто не хоче Трампа. Тобто не тільки партійний вибір, а вибір для тих, хто не хоче Трампа, от що треба підтримати Камалу Гарріс. То шанси будуть. Шанси у Камали з'являються, як і у Демократичної партії. Я думаю, що нас чекає дуже цікава і така енергійна, емоційна виборча кампанія. Ну, от вкотре ми говоримо про те, наскільки важливий і образ політика, і емоція, і ніхто там не коперсається в пунктах програм тепер, і не вичитує, а вибирають, що називається, серцем і емоційно виборці голосують. Можна, я вбачаюся, щодо програм, все ж таки, ну, я згоден з тим, особливо у нас на програми мало звертають увагу, але є завжди маркери, от такі ідеологічні політичні маркери, з якими асоціюється кожен кандидат. І в Штатах є конкретні теми, навколо яких теж ідуть дебати, конкретні, достатньо жорсткі дискусії. Що для нас важливо? От у демократів і у Камали Гарріс це, зокрема, зовнішньополітичні питання. У республіканців вони майже непомітні. Ну, дуже рідко висувають. В програмі республіканців взагалі немає згадки ні про Росію, ні про Україну. Ну, Трамп сам іноді згадує про мир в Україні, ми знаємо це. Але а, от, його, демократи... його можливий віце-президент Джей Ді Ванс сказав, то мені взагалі байдуже, що в тій Україні. Ну, він сказав це ще до висування. Він сказав це до висування. Зараз більш стримано торкається цієї теми. Але я вам скажу, що насправді, ну, от я спілкувався з людьми, які, ну, з колегами-експертами американськими, які були за кордоном, зустрічалися, зокрема, з представниками команди Венса.
І вони, ну відверто кажуть, там ідеологічна основа позиції самого Венса, ну і багатьох людей насправді навколо Трампа – ізоляціонізм. Їм дійсно, скажімо так, не цікаво, не те, що Україна, Європа не цікава. От треба зосередитись суто на американських проблемах, менше витрачати гроші, що Америка не може, скажімо так, нести тягар відразу декількох війн, і Близький Схід, і Україна, ще, можливо, Тайвань. А от демократи навпаки, вони підкреслюють, що ми маємо захищати свободу, ми маємо піклуватися і про мир і безпеку в різних регіонах світу. І от у Камали Гарріс, у неї достатньо чітка така позиція і по ситуації на Близькому Сході. Вона це вже проявила, от там стосовно зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїля Нетаньягу. І по Україні теж є чітка послідовна позиція. Тут у демократів якраз все чітко заявлено, що вони будуть підтримувати Україну. Але є ще одна тема американська, от і вона асоціюється от якраз з Камалою Гарріс, оскільки це жінка, політика, ще й прокурор колишній, захист права жінок на аборт. Оце для Америки дуже важлива тема, і це вже на перших виборах вона є одною з ключових. І зараз от багато жіночих організацій в США почали об'єднуватись саме навколо кандидатури Камали Гарріс, так що от тут теж контраст між двома кандидатами починає працювати. Ну, багато дійсно ще не в програмі Трампа, а в тому, що йому пропонують певні синк-тенки з правого боку. Так, оцей проект 2025 умовний, який всі обговорюють. Там справді багато пунктів, які значну частину американського суспільства виборців жахають просто такі. І серед них, зокрема, тема жорсткої заборони права на аборти. Недаремно цю тему постійно американські політики піднімають. І президент Байден в своєму зверненні до нації, коли виступав в Конгресі, теж про це говорив. Тут тоді ще таке коротеньке питання про позиції зараз Камали Гарріс, тому що з'являються соціологічні різні дослідження, що вона має кращі шанси, ніж Байден, і вже відразу почала надолужувати те, що Байден втрачав останнім часом під час невдалого того відрізку після дебатів своїх. Чи вистачить часу цього часу до листопада, бо Трамп вже розкочегарив свою кампанію передвиборчу, вона ніби мандрівний цирк, їздить штатами, так, і дуже яскраво все це виглядає. А от Камала Гарріс такого низького старту зараз стартує, і вже ніби показує непогані результати, знову ж таки, чи є оцей запас, аби Трампа не те, що наздогнати, і чи взагалі наздоганяє вона, чи це наша ілюзія, що одна зі сторін зараз в наздоганяючій позиції? Ну, дивіться, до дати виборів ще близько 100 днів. Це достатньо великий проміжок часу для виборчої кампанії, тим більше. В Європі вибори Великобританії були оголошені через декілька днів голосування. Майже не було часу на таку нормальну виборчу кампанію. У нас виборча кампанія зазвичай з моменту старту, там висування кандидатів і так далі, нам три місяці, а то і, ну, якщо позачергові вибори, коротше. Тому, в принципі, це достатньо нормальний проміжок. Скажу і за нашим досвідом, за досвідом деяких інших країн, хто раніше починає, не завжди виграє. І можна провалитися, коли ти, ну, як і в спорті, якщо ти раніше починаєш робити фінішний спурт, не завжди вистачить сил. Головне, хто фінішує краще. І тому буде вирішувати от фінішний відрізок, тому зарано ще робити висновки. Те, що вона надолужує, наздоганяє Трампа, це вже позитивна тенденція для демократів. Я думаю, що результати будуть, ну, приблизно одна, ну, скажімо так, близькі статистично. Але в чому особливість виборів США, що не треба забувати? Там же нема прямих виборів, на жаль, думаю, для американців. Там вибирають по штатах. Кожен штат вибирає своїх виборних осіб, які мають віддати свої голоси, так, як зробила більшість виборців цього штату. І можуть бути парадокси, як в 16-му році, коли тоді виграла кандидатка, ну, більше голосів набрала кандидатка від
Демократичної партії США, а переміг Трамп. Хоча Демократична партія тоді отримала на 3 мільйони голосів більше. А Трамп виграв, тому що у нього було більше голосів виборних осіб. Ну, така от ситуація. І тоді пані Клінтон програла вибори, хоча за неї проголосували більше американців. От такі парадокси. І тому зараз боротьба йде за декілька штатів, де нема чітко визначеної більшості, хто може виграти в цих штатах. Або Трамп, або от кандидатка від Демократичної партії Камала Гарріс. Тому подивимось. Нас чекає дуже напружена боротьба. Я думаю, що зараз, от, ну, скоріше за все, ми не будемо мати чітко вираженого фаворита. От таким був Трамп ще недавно, але зараз я думаю, що шанси будуть приблизно однакові. Вболіваємо за ці вибори американські, як за свої. От абсолютно з таким гарячим серцем. Просто коротко додам, що на Fox News Трамп ходив учора з Джейм Ді Венсом, двоє вони ходили, і коментував там і тему розмови з президентом Зеленським, каже, добре поговорили, і говорили про те, як закінчити війну. Ну, а далі Трамп почав розписувати, наскільки в Росії потужна військова машина, і як тяжко проти них боротися. І Гітлера згадав, і Наполеона, і перемоги росіян там ще бачимо в 19 столітті. Ну, видно, що дивився інтерв'ю з Такером Карлсоном Путіна і теж в історію вдався. Менше з тим, у нас є ще одна тема, яку хотів би в нашій розмові підняти. Це наш діалог із Китаєм. Повернулася наша делегація на чолі з Дмитром Кулебою з Пекіна. І ну, позитивно оцінює наш головний дипломат результат цієї зустрічі, що є контакт і що Китай, мовляв, запевнив неодноразово у цих розмовах, в цих діалогах своє орієнтування, свою орієнтацію на підтримку суверенності України, що, мовляв, Китай підтримує і нашу територіальну цілісність, і суверенітет, і зорієнтований Китай нібито на вирішення війни і її викликів. Однак є в нас певна недовіра до Китаю в зв'язку з тим, що Китай працює активно з Росією, передає їм і технології, і верстати, комплектуючи до боєприпасів. В чому важливість цієї зустрічі? Це ж перша така зустріч делегації від початку Великої війни між Китаєм і Україною, перша зустріч делегації. І чи вдалося, на вашу думку, максимум з неї витиснути на теперішній момент? Ну, що вдалося витиснути, ми побачимо далі по подальшому розвитку подій, але це не тільки після початку повномасштабного вторгнення. Слухайте, це перший візит нашого міністра закордонних справ в Китай за останні 12 років. Ну, фактично, після 2014 року, після втечі Януковича, жодна перша особа з України, там президент, прем'єр-міністр чи міністр закордонних справ не був в Китаї. Жоден. Хоча я знаю, ну, хотіли, і Порошенко хотів, але китайці там такий список викатали попередніх вимог. І Зеленський теж хотів, да. Але у китайців були свої застереження. Тут важливо, чому Китай так раптом дав згоду на цей візит. А це важливо, тому що Китаю не сподобалось, як діє Путін. Візити Путіна до Північної Кореї, там союз з Північною Кореєю, візит до В'єтнаму, з яким у Китаї є, конфлікту немає, але є певні територіальні суперечки. А потім ще був візит прем'єр-міністра Індії до Москви, помпезний візит. І там навіть не приховували, що, знаєте, така дружба, яка буде противагою Китаю. Щоб Росія менше залежала від Китаю, ну, у Індії теж свої складнощі з Китаєм. А у Моді, прем'єр-міністр Індії, ну, і особисті, ну, скажімо так, складні відносини, це я м'яко кажу, Сі Цзіньпіна. Да, і Китай зробив зворотній жест. От вони запросили нашого міністра закордонних справ. І наше правильно зробили, що грають на протиріччях між Китаєм і Росією. Да, у Китаї свої інтереси. І Кулеба про це сказав, що да, є і відмінності, і мирних планів, і відмінності в позиції Китаю. Китай ближче до Росії, ніж до нас. Це теж факт. І Китай з недовірою ставиться до Штатів і сприймає нашу війну проти російської навали через призму своєї конкуренції з Штатами. Але Китай, в принципі, хоче бути миротворцем.
І це можна використовувати хоча б в обмежених масштабах. Китай ще з 14-го року не визнав анексію Криму і не визнає анексії окупованих територій України. І це вже позитив. Тому вони кажуть про повагу до територіальної цілісності і суверенітету України абстрактна. Але головне, що вони визнають оцих кроків Росії. І це теж треба використовувати. Далі, от що для нас дає цей візит? Більш активна, можливо, участь Китаю в мирному процесі, так, щоб вони тиснули на Росію, щоб Росія зняла свої ультиматуми. От коли Кулеба сказав, що Росія не готова до мирних переговорів, що Росія, позиція Росії недобросовісна, він мав на увазі саме це, те, що Росія перед тим, як починати перемовини, висуває ультиматуми. Неприйнятні, я б сказав, хамські непристойні ультиматуми. І про це ми сказали Китаю, Китай хай там вирішує проблему з Росією, якщо вони хочуть більш активного мирного процесу. І ще одна важлива мета – діалог з Китаєм, я думаю, буде сприяти нашій активній роботі з країнами глобального півдня. Ну, а результати побачимо. Якщо Китай візьме участь в заходах, пов'язаних з глобальним самітом миру, от обговорення теми продовольчої, енергетичної безпеки на конференціях, які будуть вже найближчим часом, в серпні, вересні. От тоді, да, значить, результат є. Але Китай складний партнер. І коли ми говоримо про Китай, от дуже добре сказав президент Зеленський, Китай нам не союзник. Він не допомагає нам. Але він нам і не ворог. Він не воює з нами. І тому ми маємо працювати от з Китаєм в цьому діапазоні так, щоб Китай не став нашим ворогом. І навпаки, можливо, хоча б частково, але сприяв руху до справедливого миру. Пане Володимире, дякую дуже за цю розмову. Як завжди, змістовно і багато тем встигли обговорити. Володимир Фесенко був разом із нами в етері 24 каналу. Дякуємо нашому гостеві. Дійсно, тема нашого діалогу з Китаєм, вона насправді лише розпочинається, вона не вичерпна і є там над чим працювати. Тому будемо бажати успіхів нашим дипломатам і надалі. Тим часом на завершення нашого ефіру завершимо цей ефір позитивною новиною, тому що від Пентагону до нас, можливо, ще надійде 2 мільярди доларів на зброю України. Але якщо ви думаєте, що це Байден щось додатково виділив, то ні. Вся справа у тому, що бухгалтера в Пентагоні трохи зробили помилку в розрахунках. Знову, до речі. Знову, так. І знову на нашу користь. Це дуже приємно. І знову знайшли додаткових 2 мільярди доларів для України. Про що йде мова, зараз поясню. Власне, дійсно, в Пентагоні виявили помилку в бухгалтерських розрахунках. І це дозволило знайти додаткові 2 мільярди доларів на зброю для України. Чому так сталося? Тому що Пентагон зіткнувся з труднощами під час точної оцінки вартості військового обладнання, яке буде відправлене в Україну, через нечіткі такі от визначення в бухгалтерському обліку. І от коли бухгалтери це все перерахували, з'ясувалося, що там потрібно грошей менше, і от залишився залишок, як то кажуть, решта. І от цю решту 2 мільярди доларів ще відправлять на допомогу для України. І дійсно, це вже таке не вперше. Раніше також була помилка у розрахунку, і тоді бухгалтери помилилися на 6,2 мільярди доларів, які пізніше також використали для нової допомоги. Тому десь найближчим часом ось ці додаткові кошти також можуть бути до нас відправлені у вигляді зброї, у вигляді боєприпасів і всього, що потрібно зараз для України. І от якщо, знаєте, Сполучені Штати мають помилятися, то нехай вони помиляються тільки у такий спосіб, коли можуть нам додатково ще направити якийсь вид озброєння або якусь додаткову фінансову допомогу. Той випадок, коли табличка в Екселі заглючила, але це тільки на користь вийшло. Нам маємо приємні такі емоції від цієї новини сьогодні. Друзі, ми з Настею вам дякуємо за те, що цей ранок проводите разом із нами і з 24-м каналом. Ми вам кажемо до зустрічі вже, але за кілька хвилин у цій студії Софія Трощук продовжить спілкування у прямому етері і з кожним нашим глядачем і глядачкою. Тож не перемикайтеся, перерва мене непомітно. А ще хочемо подякувати, що ми збір закрили. Так, ви добили, як то кажуть. Добили збір, закрили збір для гурівців, для Кракена на пікап з вашою допомогою. І за це вам особлива подяка від кожного нашого і ведучого, і працівника колективу 24-го каналу, від цього 24-го каналу. Величезне дякуємо за вашу активність і підтримку Сил оборони. За кілька хвилин повертаємося до прямого ефіру.